Дуже гарна сукня. Показалася мені спочатку вона як задовга, але потім, коли ще поясом так підтягнула, такий довгий пояс, тут вона така, дуже крута. Дуже гарне плече в неї. Як це показати? Тут такі деталі. Дуже приємна тканина. Така нелегка, але така дуже класна. Та й ця сукня взагалі взула, одягла і забула. А ще й дуже при цьому гарно. Дуже круто. Треба брати ще кольори.